якому автобусі ваші всі документи і все, що є. Хлопці, ліворуч, там водичка, беремо водичку. Дома. Дома, блін, господи. Лучша земля в мире, реально, просто. Сьогодні нам вдалося визволити з російського полону 215 наших людей, серед яких 124 офіцери, 108 бійців Азову, а також інших формувань. Нацгвардії, це службовці сухопутних військ, військово-морських сил, прикордонники, поліцейські, тероборонівці, співробітники СБУ, держслужбовці транспорту, Державної митної служби. Спокійно, розполагайтеся, зараз прийде медсестричка, вас на бордах. І там. Так, доброго дня, хлопці. Доброго дня. Слава Україні, пане президенте. У нас все добре, стан здоров'я задовільний. Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили. Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Подалі я прийду до дітями і скажу все, що я, ну, маю сказати. Наразі величезне дякую вам, усій команді, всьому українському народу і людям, які приймали участь у нашому поверненні.